Кс-кс-кс-кс-кс. Мої якісь голоси. Кс-кс-кс-кс-кс. Мяу. He's hunting, he's hunting. Кися, ты мне показываешь, да? Ну давай, показывай. Ой, моя голоса кисечка. Ми зараз на Північній Салтівці. І ми знову бачимо тему котів. Ми знайшли котячу маму. Бачите, як вона тут ховає їжу. Вона каже, що привозять їжу волонтери. Але воно такої якості, ця їжа, що бачите, коти її натурально не їдять, що абсолютно правда. От ще кіт. Тут дуже багато котів. І коти. В общем, тут треба організувати доставку. В прямому сенсі треба організувати доставку котячої їжі. Так, да, я вже бачу, бачу. Так, да, так, да, так. Да. Ми записали адресу. Це вулиця Дружби Народів. Опять забула номер. Який номер, ще раз? 263. 263. От. А тут, звісно, блін, адіще. Але тут потрібна їжа для котів. Або вивоз котів. Евакуація котів.